Розкажіть, власне, про туристів. Скільки приїжджає от, ну, за останні кілька років туристів в Чернівці і звідки це буде? Це внутрішні туристи чи це там гості з-за кордону? Ну, можна сказати, що за останні 3 роки збільшується кількість туристів, ну, невеликий, так скажемо, збільшення в зв'язку з ситуацією, можливо, в Україні. Ну, з кожним роком, якщо рахувати, що в 2013 році у нас було 260 тисяч по методиці, по підрахунку, то вже в 2015 році це було 300 тисяч туристів, з яких 260 тисяч – це вітчизняний турист, тобто внутрішній турист, а 40 тисяч – іноземці. Взагалі, основні такі іноземні туристи – це Німеччина, Австрія, Польща, Румунія, Білорусь. Це організовані групи, чи це люди їздять, ну, переважно там, ну, особисто? Ні, більшість все-таки це організовані групи. Тому що ми, якщо і особисто, деякі, ми не всіх можемо і зафіксувати. Да, тому що деякі є туристи, які, ну, за кордоном туристу недостатньо. Тобто там приїхати тільки в Львів чи приїхати тільки в Чернівці. Тобто вони будуть комплекс там на 5 днів, на 7 днів і там Західна Україна, там день, там два, там три. Тобто в такому форматі їздять. Туристи – це гроші. Скільки вдалося, от, скільки отримало місто коштів завдяки саме туристам? Саме туристам? Ну, знову ж по методиці, обсяг спожитих послуг від перебування туристів – це майже 650 мільйонів гривень за 2015 рік. Це те, що заробили фактично там готелі, ресторани? Всі повністю. Музеї, готелі, ресторани, податки, магазини. Це повністю методика охвачує всі торгівельні, такі бізнесові організації, які якось долучаються все-таки до… Що зробило власне місто? От міський бюджет? Ну, прямі надходження у міський бюджет – це туристичний збір. Тобто це прямі надходження, які надходять від безпосередньо від готелю, за проживання там туристів. І скільки, от, скільки він становить цей? Ну, наприклад, за минулий рік? Я обіцяю, щоб я не помилився, бо це важливо. Дуже багато інформації по цьому. Так. Тобто ми можемо сказати, що от, якщо ми беремо вже інформацію від 2013 до 2015 року, то за 2013 рік це було 124 тисячі гривень, в 2015 році це було 130 тисяч, і за 2016 рік там біля 180 тисяч гривень. Це 1% від вартості проживання туристу в готелі. Доступність. Наскільки легко туристу потрапити, ну, там, музеї, якісь культурні споруди, університет, якісь інші заклади? Ну, щодо університету, університет працює без вихідних. Тобто екскурсії проводяться в суботу, в неділю, святкові дні. Якщо не помиляюсь, в суботу просто там десь вони починаються. Ну, на вихідні дні святкові, то з 9-ї, там десь біля 12-ї, мені здається. Музеї, ну, в робочі дні всі працюють по графіку. В вихідні дні, да, є там деякі проблеми, ну, взагалі все-таки більшість музеїв працює. Але з іншого боку, хтось повинен працювати і за це має отримати заробітну плату. Звичайно. Тобто, як це питання, чи його потрібно вирішити? Людина без вихідних і без зарплати працювати не може. Ну, це не тільки проблема Чернівці, це, скоріш за все, проблема, ну, всеукраїнська, тому що всі музеї є бюджетними організаціями, тобто вони підпорядковуються, ну, так як брати Чернівці, то в нас вони підпорядковані облдержадміністрації знаходяться. Ну, а там керівництво музею вже на свій розсуд рішує. Щодо Євробачення, чи які заходи будуть проводитись в Чернівцях? Я розумію, що якоїсь там фан-зони складно і це дуже дорого, але, ну, можливо, якісь? Ну, можливо, ми можемо сказати, що під Євробачення у нас підходить дні вуличної музики в Чернівцях. Тобто планується 21 травня провести дні вуличної музики. За попередньою інформацією буде від часу дня, тобто святкові такі площадки, там рок-площадки, класична музика, джазова музика, і до 4-ї ранку.
Тобто вони після 10-ї вечора приїжджають під музей під відкритим небом і там концерт. Які заходи плануєте зробити для залучення туристів? Ну, традиційний Петрівський ярмарок, День міста, можливо, якісь, ну, куди можна залучити туристів, наприклад, запропонувати туристичним фірмам чи організаціям, які б могли там, от що у нас відбудеться то-то. Ну, у нас вже 12-й раз проводиться Буковинський туристичний ярмарок. В цьому році він трішки, можливо, з запізненням проводиться, але там в зв'язку з тим, що в багатьох обласних центрах теж заплановані свої ярмарки, якісь туристичні спрямовані. У нас Буковинський туристичний ярмарок відбудеться на території парку Тараса Григоровича Шевченка 14 травня. Тобто теж будуть представлені наші туристичні організації, будуть представлені садиби, будуть також туристичні комплекси в області і чекаємо також на сусідні області. Ну, Чернівці позиціонують себе як туристичне, ну, в майбутньому, можливо, туристичне місто. Хоча, наприклад, навіть сусідні там Кам'янець-Подільськ приймає більше чомусь туристів. Які ще, от, можливо, якісь є плани, глобальні заходи? Ну, плани є дуже великі. Тобто і започаткування нових фестивалів в минулому році. Там перший був у нас такий пробний фестиваль трав'яного чаю. Тобто ми десь, коли прийде час, це осінній час, це такий збір трав, там, і це все плануємо провести. Також місто на сьогодні приймає участь, ну, всіх можливих туристичних виставках, де ми можемо бути, тому що є там багато таких туристичних виставків, що ми, ну, поки що до них не дотягуємо, там, наприклад, діловий туризм чи інші. Тобто ми в цьому році і в Берліні були на виставці ITB Berlin, це найпотужніша виставка в світі. Тобто потужнішої немає. Були також в Києві, в Київській, також в Польщу їздили на виставку. Плануємо зараз, десь розпочинається теж туристичний, так як ми робимо Буковинський туристичний ярмарок, є по Україні. Плануємо прийняти участь в Харківській також туристичній виставці, представити там туристичний потенціал міста Буковини. Ну, а от, наприклад, цього року скільки от, теоретично може відвідати Чернівці туристів? Ну, ми надіємося на збільшення. Тобто, якщо в 16-му році ми будемо бачити цифри десь в кінці літа, то планувалось 350 тисяч, то 18-700, ой, час 400. Туристи переважно затримуються у Чернівцях, чи екскурсія і вони їдуть десь в гори або за межі міста? Так, є багато туристів, які приїжджають на один день. Тобто вони приїхали зранку. Такий тур вихідного дня? Так, приїхали зранку, погуляли по Чернівцям, десь пообідали, щось придбали і їдуть далі на комплекси, десь у гори, тобто на Зеленський. Яким чином тоді можна затримати туриста в місті, оскільки турист перебуває, що в місті він витрачає тут гроші? Ну так, звичайно. Ну, я думаю, що це тільки якісь цікаві заходи, цікаві події, подієвий турист. Тобто, ну, бажано, щоб кожен вихідник у місті проходив якісь цікаві події. І наостанок ярмарок. От зараз він, знаю, відбувався на Кобилянській. Були будиночки біля площі Святої Марії. Чи планується якісь зробити стаціонарне, можливо, ярмаркове містечко, де люди могли не шукати десь магазини з сувенірами, а могли придбати це в одному централізованому місці? Це Буковинський туристичний ярмарок, це трішки інший ярмарок, це туристичні послуги будуть пропонувати. Ну і в свою чергу, звичайно, будуть сувенірщики, майстри народного промислу, хендмейл. А сувенірне містечко, так, зараз у нас створена робоча група, на якій вже прийнято рішення звернутися з рішенням до виконавчого комітету щодо затвердження локації постійно діють, ну, скажімо так, на початок в літній час, тобто діючого стаціонарного сувенірного містечка на площі філармонії. Тобто, і попередньо також були розмови з головами, з двома такими, з трьома важливими головами асоціації, це готельєри, туристична Буковина і асоціація екскурсоводів, які в свою чергу запевнили, що будуть приймати участь, ну, скажімо так,
популяризації цього сувенірного містечка.